Доброго здоров'ячка! Аддика 20 числа був День вишиванки, День вишитої сорочки. Натрапив на інтернетові на фотки дітей з школи, з Кушницької школи. Я се там теж вчив. Никав, а й бо не розумівся. А де суть наші? Не знав, як то видите ви, но мене то дуже сильно заболіло, бо поміж тими дітьми не видів їм ані одної нашої сорочки. Купити десь у магазинові вишиту сорочку, котра була вироблена у Китаєві з якимось, не знаю, херсонським, а й полтавським орнаментом, і це, безумовно, має легкий варіант. А й бо це має добрий. Никите, закид наші діти беруть нася сорочку із деяким слобожанським орнаментом, кажу вам, так і є. Безумовно, нитко на слободі не носить сорочку із орнаментом нашим. Не ганьбіться свого. Укажіть вашим дітям фотографії вашого дідика з бабкою. Розкажіть їм, тко були сі люди. І здуміть із-пода ту вашу вишиту сорочку, що і ваша бабка носила. Укажіть своїм дітям, не ганьбіться. Никайте, ту є моя бабка Сньозечка у день своєї свадьби. І з того дня вона вже була пак гримотка. Айбо поникайте на сись орнамент. А туйка є моя мамка, у сорочці, якою вишила її мамка, моя бабка. Ту є ще подобенка із села маленько пониже дулі ріков, і се бабка мої цімбурашки із заднього, котрої тепер уже май привикли кликати при Боржавським. Туйка є схема вишивки Боржавської, і се є нашої. Сись орнамент і склався не просто так. У цих схемах та й барвах закладена наша із вами історія. Давно люди вірили, ож сі орнаменти будуть нас сокотити від нечистої сили. Сі знаки ми найдемо не лише на сорочках, туй суд, а й рушники, якими закриваємо Пасху, коли йдемо до церкви. І ці орнаменти суд усяди кругом нас. Ми їх видимо на хижах, ми їх видимо вирізаними на деревові, вони суд у нас у дну. Деколи то ті орнаменти буквально лізуть із мене, даже коїм то не планував спеціально. Кіть накурто, не тільки не були то та конкретна сорочка, просто і це є єдин піціцький елемент із великого пазлика, котрий нам указує, ож ми почали губити самі свою історію. Я вам повім сяк. Сокутіть своє, бо нитко другий замість вас то не вчинить. Чистуймося, чистуйме свою пам'ять. Красно вам дякую, будьте здорові.